Ікони пишуться на дерев'яних дошках двох порід дерев – липи або ж кипарису, каже директор Хмельницької школи Нікош Микола Бенедищук. Перед написанням дошку готують, покривають ляною тканиною та левкасом – сумішу перепаленої крейди з клеєм тваринного походження. Оцей левкас наноситься 3-4-5 шарів. Для чого це робиться? Коли навіть десь і піде дошка і буде утворюватись тріщина, то всі шари відразу не тріскають, тріскають по одному. І це може бути на протязі 40-50-60 років. Один тріснув, потім слідуючий. Тому 4, а ми на деяких великих роботах, то по 5-6 шарів. Опісля дошку металізують сусальним золотом і вже на такому тлі пишуть образи стійкими темперними фарбами. Цю техніку Микола Бенедищук вивчав у грецьких майстрів. Я зв'язався з майстром великим Костасом Георгедісом в Греції. І він запропонував мені давати їм уроки нашого академічного письма. І в той же час я мав можливість вивчати вже візантійську техніку письма. Ну, в 96-му році, коли я закінчив, я отримав там диплом. Я повернувся сюди і заснував першу студію в Україні тоді. В 2005 році ми її зареєстрували вже як першу в Україні школу. Відтоді й дотепер Хмельницька школа іконопису «Нікош» – єдиний в Україні ліцензований заклад, де навчаються писати лики святих. Заступниця директора Світлана Михайлова каже, коли в місто приїздять туристи, передусім хочуть побачити їхню школу іконопису. Більшість людей, які приходять до нас на виставку, відвідувачі, вони впевнені, що це професійні майстри, які навчались в вищих навчальних закладах, але дуже дивуються, коли дізнаються, що це і роботи учнів. Є що показати, тому я думаю, що виставка дійсно є унікальною і вразить будь-кого. На виставці ікон Хмельницький з Богом у серці представлено 30 робіт 30 авторів. Це 4 викладачі та 26 учнів, які займаються у школі іконопису 3-4 роки. Учнівські роботи для виставки, каже директор, вибрали кращі, бо всього в Нікоші навчаться 108 учнів різного віку. Виставку до Дня міста оновили не тільки іконами. До Дня міста в цьому році ми оновили нашу експозицію тут живописом на біблійну тему, вишитими рушниками в українській тематиці, це ручна робота теж. Цікава одна ікона – це козацька ікона, покрова з козаками. Її не було в природі, це по замальовках зроблено. Експонуються в Нікоші копії дерев'яних храмів часів Київської Руси, які за малюнками виготовив хмельничанин Олег Борисов. Храми, в яких уже в природі не існує, у нас є колега, який от відроджує. Виставка діятиме до кінця жовтня. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.